Кременчуцькі голуби є, не тільки крівківські, а ще й кременчуцькі. Так її можна на хліб намазувати. Зрелище на мільйон доларів. Вітаю, в ефірі «Кременчуцькі новини», картина дня у погляді наших журналістів. Коротко про головне. Чим багаті докучаєвські чорноземи та як дружба єднає серця народів всього світу? Сьогодні у рамках першого засідання Міжвідомчої координаційної ради з гендерних питань та проблем сім'ї обговорили умови реалізації проєкту «Міста вільні від насильства». Про проєкт та способи боротьби з домашнім насиллям дізнаєтесь у сюжеті. Насилля – одна з гострих проблем сучасного суспільства, особливо, якщо насильство відбувається у сім'ї. Кременчук усіма силами намагається протидіяти цьому. Сьогодні відбулося перше засідання Міжвідомчої координаційної ради з гендерних питань та проблем сім'ї. Присутні обговорили розробку механізму сталого фінансування плану спільних дій розбудову муніципальної системи попередження і протидії домашньому насильству за ознакою статі. Така рада у нас була створена на початку цього року. Замість тої, яка раніше існувала, координаційна рада у справах сімей та дітей, але ця міжвідомча координаційна рада охоплює більш широке коло тих питань, які виникають у сім'ях з дітьми, які виникають у сімейних стосунках, і особливо ті питання, які стосуються домашнього насильства та насильства за ознакою статі. У засіданні взяли участь представники фонду ООН у галузі народонаселення, які є багаторічними партнерами Кременчука. Минулого року місто подало заявку на участь у програмі. Кременчук виконав всі умови і став учасником проєкту «Міста вільні від домашнього насильства», в рамках якого буде створено центр психологічної допомоги для осіб, що постраждали від проявів гендерного та домашнього насилля. В цьому центрі матимуть змогу цілодобово перебувати ті особи, які підпадають під визначення, отримати кваліфіковану психологічну допомогу, допомогу соціальних працівників, медичну допомогу, якщо це буде необхідно. Я думаю, що цей проєкт, участь у цьому проєкті дозволить нам зробити крок до того, щоб в нашому місті проблеми домашнього насильства попереджувалися ще до виникнення проявів. Кременчук зараз активно займається питаннями боротьби з проявами насилля в сім'ї чи за гендерною дискримінацією. Місто Кременчук рухається у напрямку того, щоб стати містом вільним від домашнього насильства. Зроблено вже багато дуже важливих кроків, покращено координацію дій, створюються нові послуги, налагоджено взаємодії в наданні допомоги тим, хто постраждав від насильства. Мій заклик до тих людей, які потерпають від насильства, будь ласка, звертайтесь по допомогу. В місті Кременчузі вона вже стає доступнішою. Завдяки програмі «Міста вільні від насильства» та активній партнерській участі Кременчука у її розвитку наше місто поступово звільниться від проявів насильства у будь-якому оточенні. Передаю вам таку табличку «Міста вільні від насильства». Сподіваюсь, що вона буде висіти в вашій міській раді для того, щоб люди, які туди заходять, і ви, фахівці, і депутати міської ради, знали про те, що це питання є для вас пріоритетним. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Протягом місяця кременчужани милуються родиною лебедів на Дніпрі. Проте вчора стався випадок, який поставив під загрозу життя тіграційних птахів на водоймі Кременчука. Одного з лебедів виявили підстреленим. Птаха намагались врятувати, але безуспішно. Детальніше дізнаєтесь у наступному сюжеті. Вже другий місяць у Кременчуці на хвилях Дніпра люди помічають зграї лебедів. Щодня птиці плавають та пірнають у незамерзлі води річки біля острову Фантазія. Ігор з дружиною живе поруч з набережною, тож вони часто прогулюються тут разом з собакою та милуються цими граційними птицями. Ми тут живемо, як говориться, тому ми любуємося, можна сказати, круглі сутки. Це, звісно, зрелище на мільйон доларів, навіть може і більше. Перший раз в этом, кажется, в этом году, вот такая, видимо, зима обманула лебедей. Думала, что будет тепло, а получилась так холодная зима, поэтому приходится приходить сюда подкармливать. Скоріше за все, лебеді прилетіли до Дніпра через те, що більш дрібні водойми, де вони мешкають, замерзли. Тому птахи шукали річку, аби знаходити їжу. Якщо вони з'явились, то це добрий знак, що їм їжі там вистачає. Хоча з іншого боку, можливо, вони відкачовують з якихось місць, де ось вони залишилися, а знову таки погода змінилася. Можливо, там підмерзло, чи їжі їм не вистачає, і вони починають розлітатися, дивитися, шукати собі їжу. Ну, якщо вони у нас тут десь на мілководді щось для себе корисне знайшли, то це дуже добре.
Крім лебедів, на Дніпрі також оселилися качки. І всі ці птахи наразі знаходяться під загрозою. Вчора ввечері одного з лебедів знайшли пораненим. Спочатку думали, що він просто замерз, але при детальному огляді виявили кульове поранення у крило. І у нього ще була голова повністю во льду покрита, і клюв був. Люди взяли там термос, теплою водою йому там облили, в принципі. Вот. Ми його забрали в городський сад, я з ним пробив. Обогрел его, обработали рану, сделал ему соответствующие там уколы для того, для поддержания жизнедеятельности. Ну, в начале второго ночи я там был с ним, вот, он начал биться в конвульсиях и умер. Коли браконьєри беруть до рук зброю, навіть не замислюються, на яку смерть вони прирікають невинних птиць. Сейчас уже время подходит к весне, птицы сбиваются в стаи, они уже думают о местах гнездования, поэтому являются, скажем, легкой дичью, скажем, для браконьеров. Браконьеры, пользуясь тем фактором, что дичь сейчас уже находится массово и большинство водоемов у нас скованы, они сбиваются в большое количество. Тем более, если учитывать тот фактор, что на сегодняшний день любой вид охоты официально запрещен, ну, это только такие вот нелюди, браконьеры, которые переплывают через Днепр и производят отстрел, скажем так, лебедей, там, гусей, уток, ну, на что попадут. Кримчужани негативно ставляться до полювання та вважаються злочином. В голове даже так не укладывается, как там можно на как говорится, этих божьих тварей руку поднимать. Да вообще кого на кого-либо, не только на лебедей. Вообще, в принципе, нельзя поднимать руку. А як можна було стріляти, вообще не понимаю просто. Ці животних і птиць треба оберігати, а не стріляти. Тим більше лебедів. Що? Це преступлення, якщо так розібратися. Тепер у вечірній час у районі набережної будуть патрулювати правоохоронці, аби запобігти негативним наслідкам, що можуть трапитись птахами на Дніпрі. Також правоохоронці нагадують, що наразі будь-які види полювання заборонені. Також не можна перебувати на воді на маломірних суднах. Тож, якщо мешканці почують постріли вночі, варто повідомити до поліції. Якщо в вечірній час ви чуєте постріли, тому що в соціальних мережах є багато коментарів, що люди дуже часто в цей час чують постріли або ж підозрілі звуки. Дану інформацію також ми просимо в рамках конфіденційності повідомляти до Кременчуцької поліції для того, щоб оперативно могли відреагувати на дані повідомлення і перевірити інформацію щодо пострілів або щодо порушень публічного порядку. Лебедів та качок на набережні часто підгодовують люди, але хліб бажано їм не давати. Краще надати перевагу зерновим культурам. Лебеді, птахи такі всеїдні. Все, що там в воді вони знайдуть, вони все можуть з'їсти від маленької рибки якоїсь взимку там снулої, до вищої водної рослинності, дрібних якихось водоростей, рачків. Лебеді вже звикли до людей. Як зазначають перехожі, щоранку підпливають ближче до берега. Напевно, чекають, доки їх погодують. Тож не будьте байдужими та допомагайте птицям, підгодовуйте їх. Скоро потеплішає, на вулицях міста буде значно більше людей, та птахи полетять звідси. Адже лебеді надають перевагу більш спокійній обстановці та дрібним водоймам. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Діти пізнають світ через творчість. Сьогодні у 5-му ліцеї педагоги провели пізнавальний захід «Дружба єднає серця». Учні дізнались чимало цікавих фактів про різні країни завдяки інтерактивним іграм і костюмам. Як все відбувалось, бачили наші журналісти. Буенос діас! Мехаба! Конічуа! 5-й ліцей сьогодні став справжнім символом дружби народів цілого світу. Понад 600 дітей початкових класів переодягнулися у національні костюми різних країн. Кожен клас представив певну країну у народних піснях і танцях. Представлених країн були Англія, Бразилія, Індія, Туреччина, Іспанія, Китай, Японія, Україна, Франція, Німеччина та навіть Гаваї. Над яскравими костюмами добре попрацювали батьки учнів. Це мені мама шила вчора ночі. Я там ночі не спала. Мені дуже подобається цей костюм. Я б хотіла походити в ньому кожного дня.
Під час таких інтерактивних ігор діти пізнають світ, запам'ятовують цікаві факти, вивчають історію різних країн. У Німеччині дуже багато велосипедистів. Це один з основних видів транспорту навіть взимку. Новорічну ялинку придумали німці. Японія зустрічає сонце саме найперша. Природознавство також ліпше засвоювати під час наочних прикладів. Давайте разом запустимо наш вулкан. Цей вулкан називається Кілауеа. Діти і знайомляться з різнобарвним світом, з культурою, з традиціями, з кухнею, з віруваннями різних народів світу і отримують палке бажання відвідувати інші країни, тобто зростати і ментально, і фізично, духовно, бути патріотами. До творчого дійства активно долучилися і педагоги. Вчителі також цього дня вели уроки у різних національних костюмах. Я сьогодні Індію представляю, країну. Поясню чому. Це моя мрія – побувати в Індії, відчути подих цієї країни, зануритися в атмосферу цієї країни. Учні гостинно зустрічали гостей, пригощали смаколиками і народними стравами. Гості наші дорогенькі, добра бажаємо, і за добрим звичаєм варениками вгощаємо. Дякуємо! Ой, вареники, запашні дубляні, ой, вареники, у сметані, ой, вареники, запашні дубляні. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Днями кременчужани відвідали комплекс виробництв агропромислового холдингу «Докучаївські чорноземи». Про підприємства, які славляться якісною продукцією на всю Полтавщину, дивіться у нашому наступному матеріалі. Ми з вами знаходимося на кращих у світі чорноземах. Коли до нас приїжджали в садок французи, ізраїльтяни, там ж а вона дивиться на землю, так її може на хліб намазувати. Агропромисловий комплекс «Докучаївські чорноземи» діє на території Полтавської та Харківської областей та об'єднує 9 окремих підприємств з єдиним керівним центром у місті Карлівка. Днями кременчужани відвідали виробництво, а власник агропромислового холдингу Юрій Копченко продемонстрував всі потужності компаній, що виробляють якісну продукцію та надають робочі місця тисячам мешканців області. Зокрема, відвідали Карлівський м'ясокомбінат. Підприємство новозбудоване, використані європейські технології по переробці. Це підприємство має забійник, цех, ковбасний цех, і ще в нас проєкт, ось ми сирокопчені ковбаси хочемо готувати. Буквально вже в цьому році запускаємо сирокопчені, німецьке оборудовання. Да. Вертикально інтегрована система, тобто ми вирощуємо зерно, вирощуємо свиней і виготовляємо продукцію. Дуже велика перевага перед цими виробниками в тому, що ми знаємо якість і з чого ми виробили. Ми не являємося посередниками, ми є виробниками. Це підприємство повністю укомплектоване сучасним обладнанням європейського виробництва. Ще одна особливість переробного підприємства «Докучаївських чорноземів» – на м'ясокомбінаті компанії не використовується жодного кубометру природного газу. Продукція виготовляється виключно завдяки енергозберігаючим технологіям. Це дозволяє зменшити вартість готової продукції. Серед продуктів, що виробляють на м'ясокомбінаті – сосиски, ковбаси, свіжина і цех з виготовлення напівфабрикатів. Знаєте, як дурять, роблять жидкий дим, а в нас, подивися, візьмемо опілочки. Ольха, спеціально. Наступним етапом відвідин стало підприємство «Сади Карлівщини». Тут виготовляють соки прямого віджиму, джеми та зберігаються яблука за спеціальною технологією. Тож свіжі фрукти тут споживають протягом всього року. Зараз ми з вами знаходимося на цехі переробки плодово-ягодної продукції, цех по виготовленню соків прямого віджиму і джемів. Тут же рядом сховище яблок, тисячетонник. В этом году на полную мощность запустили, это в прошлом году на половину мощности. У нас сад 80 гектар почти яблочного сада, всего 123. Продемонструвавши всі етапи виготовлення соку прямого віджиму, вирушили на оглядини батьківської хати Юрія Копченка. Це етносадиба у класичному українському стилі, яку бізнесмен зробив на згадку про своє дитинство, про батьківський дім. Додає колориту ще й старий старенький грамофон, який і досі працює.
Головною родзинкою екскурсії стали оглядини колекції ретроавтомобілів та мотоциклів Юрія Копченка. Тут на ходу навіть ті автівки, які залишилися лише у спогадах минулого покоління. У колекції є унікальний транспорт, яким по праву пишався б музей національного рівня. Серед найбільш цікавих експонатів – пожежний мотоцикл та автомобіль ЗІМ, що перевозив керівний склад колишнього СРСР. Важливо, що господар зберігає автомобілі в охайному стані та на ходу. Тож враження від екскурсії та гостинності Юрія Копченка у кременчужан були на найвищому рівні. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Про сім'ю благодійників Чуркіних розповіли кременчужанам у відділі читальної зали ЦМБ, працівники краєзнавчого музею та бібліотекарі. Що найбільше вразило кременчужан – у наступному сюжеті. У 2020 році відбулось довгоочікуване відкриття частини експозиції краєзнавчого музею. І завдяки фондам, які наразі стали доступними, працівники відділу читальної зали ЦМБ започаткували цикл розповідей під назвою «Речі музею розповідають». Ми дуже раді, що співпрацювати з краєзнавчим музеєм. І у нас виникла така ідея створити цикл розповідей про музейні речі. Ми дуже скучили взагалі за спілкуванням із кременчужанами. Тому що у зв'язку з відомими подіями майже рік нічого не відбувалося такого, де можна було б поділитися своїми знаннями, поділитися своїм захопленням, історією міста. На вчорашній зустрічі керівник краєзнавчого музею Алла Гайшинська розповіла про історію сім'ї Чуркіних і родинних зв'язках сімей Чуркіних, Ізюмових, Поддірогіних, виховання в сім'ях, відношення до кременчужан. Чуркін – це взагалі один із моїх улюблених персонажів, так само як і Ізюмов. Я дуже цікавлюся ними, пишаюся ними. І взагалі мені здається, що це були такі особливі люди, на яких треба рівнятися. Треба рівнятися, тому що людина працювала, людина заробляла кошти, вона щедро ними ділилася з тими, кому це було потрібно, кому була потрібна допомога. Присутні були вражені почутим. Кременчужан брала гордість за те, що їхні земляки були такими благородними та шляхетними людьми, попри свої чималі статки. Прикували увагу і розповіді про унікальні породи голубів, виведені кременчужанами. Мені подобалось то, що у нас в місті є такі знамениті люди, і тому, благодаря таким людям, у нас є така невероятна історія нашого міста. Ознайомилася ближче з історією свого рідного міста Кременчука. Дуже мені сподобалося, по-перше, про крюківських голубів. У мене батько займається голубами, то для мене це було дуже велике відкриття, що кременчуцькі голуби є, не тільки крюківські, а ще й кременчуцькі. І за нашого кременчуцького міцената, і я дуже багато чого почула. Аби не робити помилок у сьогоденні, варто цікавитись і добре знати історію, впевнена директор краєзнавчого музею Алла Павлівна. Коли хоч когось із кременчужан зацікавило, а хто такий був Ізюмов, а яка порода голубів крюківські панські, а чому, скажімо, ніж для розрізання паперу? От таким чином мені хочеться, щоб люди задумувалися, що не тільки той момент, в який ми живемо, найважливіший. Були і інші важливі моменти, і були люди, які проживали своє життя, і про це життя треба знати і згадувати, хоча б інколи, щоб не робити помилок, скажімо. Анна Литвин, Анастасія Шаповалова, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, денна температура повітря становитиме плюс 4, нічна – 0 градусів. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у нашому місті, а вам бажаємо не забувати, що життя прекрасне будь-якої пори року. Побачимось!